повідомляють наші кореспонденти. Зокрема, ви теж можете стежити за цією інформацією в телеграмі «Суспільне новини». Пишуть, що наші журналісти в Миколаєві чують звуки вибухів, а в області повітряна тривога, як ви знаєте. І також міський голова пан Сінкевич повідомив про те, що в Миколаєві після вибухів зайнялися пожежі. Ми будемо відстежувати цю ситуацію і повідомляти вам про цю інформацію. От він також, пан Сінкевич, просить миколаївців не поширювати фото та відео з місць прильотів або камер відеоспостереження. Всі служби відпрацюють, і після відбою буде офіційна інформація.